Отже, всі ми молоді, креативні, сучасні. Хто з вас проводить більше часу біля комп'ютера? No one? Це гарний чоловік. Ну, вище, більше? Ігор. Ти, так? Ігор підняв, значить, ось так, мовпуски. Дуже добре, ми йдемо далі. Хто з вас любить більше порозмовляти? А ну? Так. Ігор не спи. Це Юля тебе балакуче чи ні? Ось так. Добре. Хто з вас буде займатися вихованням дітей? Май бути. Добре, вже бачимо, що присутня гармонія у цьому питанні. Що буде брати пелюшки і міняти памперси, коли будуть дітки? Добре. Ось так, ось така відповідь. Зараз... Вже важливе запитання, хто з вас частіше говорить слово «кохаю»? Ось так, гармонія присутня, обліски, обліски. Хто любить полежати на дивані? Одного голосу вони підняли разом листочки, і це вже гармонія, обліски, обліски. Хто любить поїсти на ніч? Чесно признався. Значить, Юля піднімає теж так само листочок. Їдять разом. Ну, якби вночі, але не разом, не одночасно. Так? Дуже добре. Хто після весілля буде заощаджувати? От заощаджувати буде сім'ю. Добре. Хто буде витрачати? Так само разом. Облизькі, молодці. Так, скажіть, будь ласка, хто буде проводити більше часу з друзями? Нема тебе відповідь? Ніхто не. Гармонія присутня, значить, наші малолітки не тільки дивитися один на одного. Скажіть, будь ласка, мені, хто з вас частіше говорить слово «кохаю»? Точно? Облиски волосі, будь ласка, на наших малолітки. Скажіть, будь ласка, і ще одне запитання. Хто ж все ж таки в домі господар? Разом. І останнє, хто від сьогоднішнього дня став щасливішим? Облиски нашим молодяткам, молодці, бачимо, що гармонія присутня в багатьох запитаннях. Я думаю, в них буде мир і слава там в їхньому домі і в їхній сім'ї. Гірко! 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 Раз, два, три! Облиски, облиски, облиски! Шановні Пасу, і зараз буквально через декілька хвилин ми вас запросимо на танцювальний майданчик і будемо дивитися перший танець наших молодяток. Дорогі наші молодятка Ігор та Юлія, щиро вітаємо вас з вашим прекрасним святом, з Днем весілля. Сьогодні найкращий день у вашому житті. День вашого весілля. Тож хай же цей світлий день у душі вам западе багатьом квітів і п'янким теплом. Сьогодні буде все. Вітання і поради, і щира добра пісня за столом. Лише сьогодні хай не буде гірко, а від сьогодні і на всі літа. Здоров'я вам, добра, дітей п'ятірку, як мед солодкий і п'янкі уста. Хай лиш червоним стелиться дорога на згорточку старого полотна. На кожнім кроці радьтеся у Бога. Здоров'я, щастя, радості і добра. А то, шановне панство, ваші бурхливі облиски запрошую наших молодяток на їхній перший подружній танець. Боже, щастя це знак від подій, тільки долю своє всі пророчить, але я своє щастя зустрів, більше з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю східок.
Боже, як я тебе люблю. Я без себе не зможу жити. Кожне слово твоє помню, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю. А без себе навіщо жити? Yeah.
gli aghi fini, a di questi voglio, gli e gli aghi fini, se rischio voi qui. Thank you.
Дороги, дай самі кохани, тереше цвіте,
rogi daj se ligo pravi, bere će cvite, cvite, bere. Bere cvite se ko kranja, rište se te se ko kranja, rište se te cvite te. Zori Kristu mladi i je kliču znov, prokidaj se mi kogani ne prospe ljubov. Kaj mene i voci ljubav s rosom svede, kaj ljubov u srci ljudim terenom svite. Kaj ljubov u srci ljudim terenom svite. Svite teren, teren svite se kokranja, rišne svete. Rište se te, si te tere, te si te. Ho, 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 te si te. Мамо, я закохався,
Красива вода, мамо, я закохався. Вона моя, мамо моя. Багато дівчат, але я вибрав тебе. До мене це панує, я не вірю тебе. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурів. Я до всього ревную, я від тебе балдію.
як мав 17 років, я вчитися не хотів. Я втік від мами з садом, я волку все забив. Дурного літочавка там у ширку діл і дров. Я ненавидів попу, слухав тільки рок-н-рол. Кава ми двача, старе ще не дожити попів. Добрий бродяв, я твої поїдем, файне місто Терновий. Чоловіку 17 не було, зовсім мало лятка, але в річку є какула. Я з нею все забув, про ширку дім і дров, але вона любила диско, а не рок-н-рол. Я вам бача, стане ще не дружити побіг. Добрий бродяг, я твої поїде, файне вічно тертові. Я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я боку все забив. Тернополі, Торчанка, там у ширку дім і дров. Я ненавидів, бо послухав тільки рок-н-рол. Кава не бача, старе ще не дружити побіг. Добрий бродяг, я твої поїде, файне місто Тернопіль. Воу-воу-воу, є! Моя мила любить пиво, і тому така красива.
было, и тому так красиво. Я и люблю, я ходи, за ими при животе. И-си-си-си-си, моя мила любит пиво, и тому так красиво. Я и люблю, я ходи, за ими при животе. Субтитры сделал
Этой ночью,
Когда очи не уходи, моя любовь, будто на пули в черную бронь. Молодцы, молодцы! Поехали, поехали! Ты дыран пусать чекай, ты дыран пусать чекай, ты дыран пусать чекай.